Понад 80 років вже існує дитяча залізниця у Дніпрі. До зимових свят відкрили зимовий сезон, тож всі охочі, малечі та їх батьки можуть скористатися таким прекрасним потягом. Олеся зі своєю родиною у різдвяному потягу. Розповідає, втілює свою дитячу мрію і показує її сину. Подорожувати на дитячому такому потязі і поїхати до Лапландії, мабуть так. Дуже давно, в дитинстві ми вже подорожували так. Подорожують не тільки батьки з малечою, а й дорослі. Христина зі своїми друзями катаються вперше. Тому що це вважається однією з достопримічательностей Дніпра, і дуже хотілося її побачити. Так як сніг, на щось казкове, вона така іграшкова, цікава. Під час подорожі всі пасажири можуть побачити красу зимового парку, а новорічний настрій створюють різдвяні пісні та іграшки. Вас вітає поїзда бригади зміни номер 3, яка бажає вам гарного відпочинку на нашій дитячій залізниці. Щойно ми проїхали Тунельський Сваск, довжина тунелю 10 метрів. Загалом поїздка триває від 10 до 15 хвилин. Перший рейс у 10:40, а останній о 15:40. Працівники кажуть, новорічна залізниця – це ще один спосіб, як допомогти діткам повірити у чудо. Звичайні діточки, якщо в них є бажання, ми запрошуємо всіх бажаючих придбати квиточок у касі, приїхатись на поїзді. Вартість квиточка дитячого – 46 гривень, дорослого – 56. Святковий потяг курсуватиме щовихідних до 14 січня. Придбати квитки можна у парку Глоби, у приміщенні дитячої залізниці. Але при оголошенні повітряної тривоги рейс відміняється. Пасажири, які не встигли скористатися квитком, зможуть поїхати наступним рейсом в будь-який день руху поїздів.